У Кременчуці є багато об'єктів, що мають символічний зміст. Але, на жаль, не всі вони розкриті і відомі повною мірою людям. Саме з цією метою 18 грудня в Інституті розвитку Кременчука відбулось перше засідання робочої групи з питань айдентики та стратегії розвитку бренду Кременчук. Молодь, вона дбає про майбутнє, вона бачить його. І сьогодні це показало такий короткий опрос того, який напрямок вибрати для того, щоб визначити з брендом міста. І це було сучасне. І ми все ж таки всі розуміємо, що війна закінчиться, місто повинно розвиватися. Я думаю, що буде розвиватися в сучасному напрямку. Для допомоги у створенні нового позиціювання Кременчука до робочої групи були долучені колеги з Житомира. Вони активно працюють над тим, щоб зробити Кременчуччину більш популярною та пізнаваною в Україні та світі. Для нас дуже цікаво взагалі відкривати міста. Ми взагалі почали свою діяльність з того, що для свого рідного Житомира зробили альтернативну айдентику і почали працювати з містами. І нам дуже подобається спілкуватись з місцевими, слухати їх думку і представляти їх же думки просто по-новому. Інтерпретувати це. Бачимо контрастність. Ми бачимо природу, ми бачимо річку, і ми бачимо індустріальний розвиток. Ми бачимо, що Кременчук на перетині шляхів, він в центрі України знаходиться. Це цікаві моменти. Розвиток міста не зупиняється. Міська влада та містяни спільними зусиллями роблять Кременчук кращим. Дмитро Цирюльник, Іван Качанко, Кременчуцькі новини.